Історія фізичної культури і спорту – цікава та захоплююча наука. За час свого існування вона накопичила величезну кількість матеріалів, що наочно показують поступальний розвиток фізичної культури і спорту від нижчих форм до сучасного їхнього стану. Історія простежує еволюцію виникнення та розвитку фізичної культури і спорту з найдавніших часів і до наших днів. Саме з метою поглиблення вивчення історії фізичної культури і спорту відбувся третій міжнародний науковий конгрес істориків фізичної культури. Сьогодні в нас участь беруть 4 країни. Це вчений з Німеччини приїхав, вчений із Молдови приїхав, ось з Польщі приїхали 12 вчених. І я не можу точно сказати цифру, в межах 55-60 вчених з України. Приємно, що Україна представлена практично всіма регіонами. Я навіть не сподівався, що в Україні є стільки дослідників історії фізичної культури. У нас є з Одеси, у нас є з Києва дуже велика делегація, Вінниця, Чернігів, Чернівці, Харків, Луцьк, Рівне, Львів. Бачите, вся Україна. І тому це дуже радує. Більше того, можливо, потім я буду говорити про товариство істориків фізичного виховання, історії фізичного виховання і спорту в Україні. Тут якраз воно і створюється, і конгрес, і товариство, щоб об'єднати зусилля наших науковців, скоординувати ці зусилля, щоб вони проводилися на більш високому рівні і вступити в світову асоціацію істориків фізичної культури. Подібні конгреси надзвичайно корисні тим, що вони збирають надзвичайно велику кількість науковців. І так само я, як представник Східної Європи, особливо Німеччини, та для мене Україна є Східною Європою. Для німців і багатьох представників, багатьох європейців Україна – це незвідана земля. І навіть мої друзі, вони відговорювали мене сюди їхати, але вони тепер побачать, я їм розкажу, що насправді тут коїться. Історія фізичної культури ознайомлює з формами змагань, системами фізичної культури, спортивними ідеалами різних епох, досягненнями людства у різні періоди існування. Та конференція przede wszystkim ma być elementem wymiany wiedzy historycznej na temat sportu, na temat wychowania fizycznego, na temat turystyki między naszymi krajami tutaj Europy Środkowo-Wschodniej, ale też na przykład jest przedstawiciel Niemiec, który też będzie miał referat o stosunkach polsko-niemieckich w sporcie, czyli praktycznie rzecz biorąc ta tematyka z konferencji na konferencję się rozszerza. To jest wspólna wymiana doświadczeń i to jest kwestia też wspólnego доходження до спільної об'єктивної історії. Вивчення історичного досвіду формування фізичної культури, спорту, фактори, які впливають на цей процес, є природнім експериментом, який не можна повторити ні в яких умовах. Ми відсліжуємо, як пройшло становлення фізичного виховання, олімпійського спорту з давніх давен і по сьогоднішній день. Тому це історичне питання, воно є дуже актуальним на сьогодні. Щоб ми мали якийсь позитивний досвід, не робили помилок, впроваджували те, що було нароблено до нас, і цього дуже багато. І коли ми порівнюємо, то можна було б виключити деякі негативні підходи, які ми маємо на сьогоднішній день. Власне, Конгрес істориків фізкультури і спорту зібрав як теоретиків, так і практиків, які мають намір систематизувати заняття фізичними навантаженнями і спортом і скерувати їх у належному руслі. Вже сьогодні видно, Україна інтегрована в Європейський Союз. Сама широка географія учасників – німці, поляки, фактично ціла Європа тут присутня, а це свідчить про те, що українська наука і наука Зоряного Волинського університету вже є інтегрованою до Європейського Союзу. Це дуже добре. Історія фізичної культури і спорту – це такий великий пласт, який показує
що колись було, що потрібно шанувати. Це і елемент національного патріотичного виховання, зрештою. Ну і це те, що підсилює будь-які види спорту, які, наприклад, розвиваються в університетах наших, і зміцнює позиції на міжнародній арені. Історія фізичної культури і спорту має дуже, ну, крім самих історичних фактів, дуже хороший виховний зміст, в першу чергу. І якраз виховання патріотизму, любові до своєї держави, відданості своєї держави на конкретних історичних фактах, пов'язаний із фізичною культурою і спорту, і дуже потрібен в наш час. І крім того, що фізична культура і спорт завжди була основою в ці періоди, коли наступали якісь складні часи. В історичному, якщо в аспекті брати. Тому зараз фізична підготовка дітей, відданість справі, відданість держави дуже актуальна, тому ми проводимо цю конференцію. Варто зазначити, що попри напружений графік пленарних і секційних засідань, не обійшлося без практичних занять. Усі охочі могли спробувати себе у лицарських двобоях, в облаштунках з мечами, а також у стрільбах з луків та арбалета. Я думаю, кожен чоловік повинен спробувати це, щоб відчути, як було нелегко в середньовіччі.